Сегодня ребята собрались, чтобы поддержать меня. Я их по большому счету не звал, они сами говорили желание приехать, поддержать, посмотреть, послушать, что будет говорить обвиняемый, подсудимый на сегодняшний день, что будет его версия случившегося. Потому что я свою версию на прошлом заседании суда рассказал. Когда вас упрашивали, чтобы вы... Что вообще разобрали? Чи є у вас відводи складу суду окремим учасникам? Другої статті 15, частини 1, статті 115 кримінального року. Також суду надан оригінал. На версії 19 року обвинуваченого було продовжено строк тримання під вартою до 23 листопада 19 року включно. У нас присутній потерпілий ваш клієнт. Інтереси обвинуваченого Кузук захищає адвокат Верховного. Я все одно буду сьогодні відкладати суд, тому що я не ознайомився ще з справою.